Перші результати перевірки громадських закладів сьогодні обговорювали на засіданні уряду. Йдеться про протипожежний аудит, який з 30 березня розпочали підрозділи ДСНС. Перевірка триває на 30 тисячах об'єктів. Це торгово-розважальні центри, лікарні, школи, дитсадки. Прем'єр заявив, що заклади, де виявили порушення, перевірятимуть додатково, допоки там все не виправлять. Під час перевірок виявлено понад 15 тисяч порушень, з яких більше 5 тисяч не усувалося протягом тривалого часу. Найгірший стан з виконанням приписів склався в Донецькій, Сумській і Тернопільській областях, де вони виконуються понад 60% раніше запропонованих заходів. Всього на керівників об'єктів накладено 1200 адміністративних стягнень. За порушення вимог пожежної безпеки до суду подано позови на закриття 37 об'єктів, з них торгівельно-розважальних центрів 16, дошкільних та шкільних закладів 18, лікарень 3.